11 по Дніпру, 14 по області. Такий відсоток явки виборців станом на 12 годину дня. Як зазначили в Комітеті виборців України, цьогорічні темпи участі громадян у голосуванні в рази менші, ніж під час попередніх виборів. Біля дільниць черги з тих, хто ще не віддав свій голос. Втім, ситуація прогнозована та контрольована, заспокоїв голова КВУ Станіслав Жолудєв.